Ми подбаємо про тепло українських оселі, збережемо тарифи без підвищень до 2024 року. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність. 34 бойові зіткнення на лінії фронту відбулося за останню добу. Сили оборони продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку. Просуваються українські захисники і на Бахмутському. Детальніше про ситуацію на передовій розкаже наш спеціальний кореспондент Костянтин Мельников, який нині перебуває на Донеччині. Тож, Костю, тобі слово. Вітаю, Андрію. Ситуація на Донеччині залишається доволі напруженою. Унаслідок російських атак тут знову і знову потерпають місцеві мешканці, цивільні. За добу щонайменше троє жителів регіону, на жаль, загинуло. Ще щонайменше стільки ж дістали поранення. За зведенням нашого штабу, ворог не полишає спроб прорвати лінію оборони ЗСУ на Бахмутському напрямку. Утім, безуспішно. Натомість успіхи мають українські захисники. Бійці сил спецоперації на цій ділянці фронту днями знищили ворожий пункт управління дронами, звідки окупанти здійснювали та коригували свої атаки безпілотниками «Ланцет» та «Зала». Також напередодні ввечері у мережі з'явилося відео. Його виклали наші воїни з фактично центру Кліщіївки. Пропоную його подивитися. Це ми отут йдемо, отут йдемо, а тут флаг Вагнера. Та за цей населений пункт ще тривають запеклі бої. Ворог просто так не здається. Складною залишається ситуація і на Лимано-Куп'янському напрямку фронту. Тут окупанти сформували, так би мовити, ударний кулак. За оцінками різних експертів, це понад 100 тисяч особового складу. І ось що про це розповідають у східному угрупуванні військ ЗСУ. Прошу послухати. Росіяни продовжують підтягувати туди резерви з території Росії, також продовжують формувати там підрозділи з розбитих підрозділів силами оборони Сходу, також залучають туди бойовий армійський резерв, залучають мобілізованих, приватні військові компанії. Вони продовжують атакувати, намагаються знайти слабкі місця в нашій ешелонованій обороні, проте безуспішно.